І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Отсюда поехали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Що там у нас було ще? Полянка. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Давайте ще з цієї позиції. І раз, два, три, чотири. Дивись. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.